Дорога церква, Христос воскрес! Христос, Христос воскрес! Христос, Христос воскрес! Христос. Знаєте, ми сьогодні маємо такий час, коли ми констатуємо факт, який стався. Ви знаєте, що Христос воскрес не сьогодні. Він воскрес приблизно 2000 років назад. Але знаєте, люди, вони схильні забуватися. Те, що відбувалося. І сьогодні ми кажемо те, що Христос воскрес і воістину воскрес. Тобто справді, дійсно, це було. Але знаєте, хотіли, щоб це свято для нас не просто було як історична подія. Для багатьох людей свято Пасхи, свято Різдво – це те, що було давним-давно. Це те, що ми бачимо на своїх календарях. Це стається. Пасха в травні, квітні, Різдво в грудні. І знаєте, люди це відмічають. Щось відбувалося. Але знаєте, Христос, Він воскрес. Але сьогодні Ісус Христос, Він є живий. Слава Господу! Я, знаєте, я думаю, що було б добре, якби в нас таке було привітання. Христос живий! Амінь! Знаєте, Він сьогодні є живий, і Він сьогодні є серед нас. І Він сьогодні є той, який говорить в наші серця. Тому я хотів би ділитися Божим Словом, те, що Господь положив на моє серце. І я зачитаю три текста для нас. Євангелія від Луки, 24 розділ. Буду читати з першого віршика. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши вони, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і поскиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес». Євангеліє від Івана, перший розділ, перший віршик. «Споконвіку було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей». А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Перегортаємо трошки сторіночку на 4 розділ Івана, 7 вірш, який чуть нижче. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: «Дай напитись мені». Бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин, бувши, та просиш напитися від мене, самарянки, бо юдеї не сходяться з самарянами?» Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі: дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води. Каже жінка до нього: і черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока. Звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто питиме цю, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, вона стане в нім джерелом тієї води, що тече життя вічне». Знаєте, от кожне свято, воно має якесь своє ключове слово. На Різдво, правда, люди, вони говорять, те, що нині радість стала, мир на землі. Коли ми говоримо про свято Воскресіння Ісуса Христа, то я думаю, слово, яке найбільше люди використовують, це є життя. І часто люди кажуть те, що Пасха – це коли життя перемогло смерть. Смерть не могла отримати перемогу. І ми читаємо в Божому Слові те, що, каже, смерть, вона втратила жало. Дорога церква, те пророчество, яке було ще до Єви з Адамом, те слово, спокін віків, смерть, вона жалила людей. Смерть, вона панувала. Але прийшов Ісус Христос, який воскрес за тебе і за мене. І Боже Слово каже, смерть, вона втратила жало. Нема вже того яду, те, що кусає. І тому апостол Павло, після цього він каже: «Для мене життя – це Христос.
Якщо я живу, то все, що в мене є, це Христос. Це те, тим, чим я живу. А якщо, як ну, ми кажемо, прийде смерть, то це не смерть. Це не втрата. Це не печаль. Це надбання. Це щось вище. Це вище пізнання Христа. Це краще життя. Це життя без болі. Це життя з Ісусом Христом. І тому смерть, вона втратила жало. Немає більше жала для нас, дорога церква. Тому що Ісус Христос, Він воскрес для тебе і для мене. І тому ми читали це перше місце, коли Марія Магдалина і жінки, вони приходять до Христа, щоб намастити Його. Вони знають, що Він мертвий. Те, що Він їх залишив. Написано, вони були безрадні. Вони були в такому незрозумілому положенні. Але коли вони приходять, і до них звучить це слово, чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут. Дорога церква, є велика різниця між мертвим і між живим. І знаєте, Ісус Христос, Він мав в собі життя. Коли перед цими святами ми з молоді мали таку можливість відвідувати людей, сім'ятовців і різні люди, знаєте, і в околишніх селах. І коли ти людям говориш, хто пам'ятає, ну, говорили сьогодні вже про опитування, знаєте, є категорії людей, які не знають, що Христос воскрес. Вони не знають суть Пасхи. І є така велика відсоток людей. Але, знаєте, є друга категорія людей, які знають, що Христос воскрес. Які кажуть, ми в це віримо. Да, Він воскрес. Але коли вони починають говорити про своє життя, і ти їм говориш те, що Ісус, Він не просто воскрес, а Він сьогодні живий. І Він живий в твоєму житті. І Він може змінювати обставини, які ти проходиш. Знаєте, тут момент, коли люди, в них появляється сумнів. Христос, Він воскрес, але чи є Він сьогодні живий? І знаєте, це місце, яке ми читали, Івана, перший розділ, саме описується опис особи Ісуса Христа. І знаєте, ось ми це місце читали, і кликається те, що каже те, що і життя було в Нім, а життя було світлом для людей. Все прийшло через Нього, і все повстало. І прийшов час, і життя, Христос, Він поселився на землі в тілі людини. І Він ходив, і Він говорив про себе, Він каже, я є дорога, я є правда і життя. Дорога церква, я хотів просто сьогодні, цей день Воскресіння Ісуса Христа, щоб ми пам'ятали те, що Христос, Він не просто воскрес, але в наш час, в наше століття, Христос, Він є живий, тому що в Ньому є життя. І знаєте, Ісус Христос, коли Він ще був на землі, який для Нього був пріоритет? Він робив багато чудес, Він ісцеляв, Він воскрешав, але саме основне було для Нього – це дати життя для людей. Він бачив свій народ, який був стомлений законом, гріхом, які не могли виповнити все, які жили таким життям. І Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб дати для людини життя. Життя внутрі неї. І знаєте, сьогодні, дорога церква, ми є діти Божі. І я хотів би просто, от, аналізуючи сьогодні своє життя, своє серце, щоб ми просто задали для себе питання. А чи є в мені життя? Знаєте, Боже Слово говорить, і апостол Павло, він говорив до Тимофія, те, що в останній час є дуже велика небезпека. Те, що люди, вони будуть мати вигляд. Вигляд благочестя. Правда? Це не говориться про світ. Сьогодні світ, він не має вигляд благочестя. Сьогодні моральні цінності, вони падають все нижче і нижче. І ми це бачимо навколо себе. Але є категорія людей, які мають вигляд, які ніби відділяються від світу. По вигляду ти дивишся на неї, ти бачиш, це людина побожна. Це людина, яка, можливо, має сильну віру. Але є велика небезпека. Те, що ти маєш вигляд, але всередині ти не маєш життя. Дорога церква, я хотів би просто, коли ми аналізуємо сьогодні своє життя, взагалі, яка характеристика людини, от часто, знаєте, люди, ми можемо оприділити, що є живе, а що не живе. Яка характеристика людини, от, яка має в собі життя? Можливо, те, що вона не пропускає молитви, зібрання, можливо, вона гарно співає, вона може гарно говорити, вона багато жертвує. Це все добре, правда?
Але я думаю, не по цьому ми можемо приділити. Не це грає основну роль, чи людина, вона має в собі життя. Знаєте, Іван від Івана 15:5 Ісус говорив такі слова, Він каже, я виноградина, а ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Знаєте, Боже Слово часто говорить те, що по плодах ви їх пізнаєте. Ви пізнаєте людину, бо це те, що видиме, це те, що вона буде робити, це той плід, який буде вона приносити. Але знаєте, є момент невидимий. І Христос каже, хто в мені перебуває, той рясно зароджує. Той має в собі життя. Не той, хто гарно проповідує, не той, хто, можливо, має гарний вигляд, не той, хто ходить на зібрання, той рясно зароджує. А хто в мені перебуває? Це є основа. Дорога церква, для того, щоб я мав в собі життя, щоб це життя воно було внутрі мене. І каже, це життя, воно світлом для людей, для того, щоб люди, вони сьогодні бачили в мені світло, вони відчували те, що я є живий для Христа. Я повинен перебувати в Ісусі Христі. Це особисті відносини з Ним. Знаєте, це речі, які ми досить часто чуємо. Для нас це зовсім привично, це чути за кафедрою. Але я думаю, ми для того і це чуємо. І для того Бог говорить, тому що це є те, що сьогодні буде вести нас. Сьогодні ходіння в церкву, на жаль, воно не може спасти людину. І ми сьогодні можемо пригласати людей в церкву, але якщо вона не буде мати відносини з Христом, вона не отримає спасіння. Сьогодні те, що ти будеш робити добрі діла, але ти не перебуваєш в ньому, ти не будеш мати в собі життя. І тому Христос каже, хто в мені перебуває? І знаєте, Христос, Він ще говорив такі слова, Луки 11:44, до одної категорії людей Він звертався, Він казав, горе вам, бо ви як груби непомітні, люди ж ходять по них і не знають того. Я думаю, ця категорія людей, ми всі їх добре знаємо, ми читаємо, і вони часто зустрічаються в сторінках Нового Заповіту. Це фарисеї, це садукеї, це люди, які мали вигляд. Це люди, які їх шанували. Вони любили, щоб їх кликали отцями. Але знаєте, Ісус, от Він так різко говорить. Він облічає, Він каже, горе вам, ви гроби. Ви всім показуєте те, що ви є релігійні, те, що ви є побожні люди, те, що ви маєте якийсь особливий зв'язок з Богом, і люди до вас йдуть за допомогою, але ви гроби. Ви не маєте в собі життя. Знаєте, це є дуже небезпечне положення. Дорога церква, чи маю я сьогодні життя в собі? Ісус Христос, Він воскрес. Він прийшов на землю і каже, життя було в Нім. І Він прийшов, щоб дати життя для тебе і для мене. Третє місце, яке ми читали, розмова Ісуса з самарянкою. Знаєте, ось Христос, Він приходить, і Він предлагає для неї воду, що символізує вода, яку Христос предлагав для самарянки. Дехто каже, це є вчення, яке Він говорив. Далі в Івана ми читаємо подібне місце, коли Він каже, хто вірує в мене, то ріки живої води потечуть із неї. І далі продовження каже, це Він казав про духа, що мали прийняти. Знаєте, вода – це є символ Святого Духа. Я зрозумів, коли Христос приходить до самарянки, Він не просто хотів дати їй воду. Він бачив її серце. Він бачив її життя. Те, що вона просто зморена гріхом. Те, що вона не має сили перемогти себе. Вона не має сили перемогти цей гріх, який постійно її тяготив. І вона жила таким життям. І Христос, бачачи глибину її серця, Він бачить, в неї немає життя. І сама суть навіть була не в воді. Але в життя, яке каже, ця вода, вона потече в ріки живої води. І з цієї води потече життя. Знаєте, Христос предлагав для самарянки життя. І Він говорив те, що я маю воду, я маю того, Дух Святий. Сьогодні
Він є той, який оживляє. Дух Святий сьогодні є той, який в нас. Ми говоримо те, що Христос воскрес, але Він сьогодні є живий. Як Він сьогодні живий? Він живий сьогодні Духом Святим в тобі і в мені. І це є той Бог сьогодні, який дає для тебе життя. Ісус сказав в інше місце, каже, я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він. Хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Тому, дорога церква, знаєте, є моменти в житті, коли, можливо, для тебе сьогодні не вистачає хліба. Тобі сьогодні не вистачає води. І в результаті ти є спрагнений. Можливо, сьогодні ти навіть є на цьому святі. Ти чуєш те, що Христос, Він воскрес. Але ти відчуваєш, що всередині ти не маєш цього життя. Ти не маєш справжньої віри. Ти не маєш переконання, те, що Він не просто воскрес, а Він живе сьогодні в тобі. Те, що Він робить свою працю з тобою. Те, що Він має справу з тобою. Те, що Він сьогодні може ізцілити тебе. Те, що Він сьогодні може змінити твоє положення, тому що Він сьогодні є живий. Але ти відчуваєш голод. Ісус каже, я є хліб. Я є хліб. Дух Святий – це вода. Ісус Христос – це є хліб. І це є той Бог, один Бог, триєдиний Бог, який сьогодні дає для тебе і для мене життя. І Ісаїя каже таке місце, каже, жаждущі, о всі, хто спрагнені, каже, ідіть всі до води. Не купайте, не йдіть десь шукати, просто йдіть, я дав вам цю воду. Я дав для вас перемогу, і смерть вона втратила жало. Але, каже, ти повинен бути спрагнений. Можливо, сьогодні, я аналізуючи своє життя, свої обставини, я бачу те, що в мені немає життя. Я бачу те, що сьогодні ворогу, можливо, вдалося мене отяготити, накласти на мене тягар, який я, можливо, сьогодні нешу впродовж всіх днів. І до Филип'ян таке місце каже, то Бог, це Бог викликає вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Я хотів би, щоб ми, дорога церква, ще помолилися. Знаєте, і наша молитва сьогодні була, Ісус, я хочу мати більшу спрагу по тобі. Це ти викликаєш хотіння в мені. Можливо, сьогодні мені не вистачає життя, тому що я живу своїми думками. В мене є своє життя. В мене є свої бажання. Я не несу свій хрест, який Христос сказав. Знаєте, Христос, Він не заставляє. Але Він каже, візьми, добровільно, візьми. Якщо ти хочеш бути учнем. Але сьогодні я бачу те, що в мені немає життя. Знаєте, сьогодні, як ніколи, Господь, Він бажає оживляти тебе і мене. Сьогодні життя, погружене в Дух Святий, дасть життя для тебе і для мене. Але хай Господь викличе в нас сьогодні цю справу. Коли ми живемо в такий, як часто ми чуємо, непростий час. Ми живемо в час, коли збувається Боже Слово. Те, що Христос, Він приходить забрати свою церкву. Але наша молитва, Господи, викличе в мені спрагу по Тобі. Ми співаємо таку пісню, як олень прагне до потоків. Так душа моя прагне до Тебе. До чого сьогодні прагне душа моя? Тому особливо, можливо, хто сьогодні відчуває момент в своєму житті, те, що ти проходиш через посуху. Ти проходиш момент, коли ти розумієш, в тобі немає життя. Немає життя в твоєму християнстві. Можливо, зібрання, все решта, воно стало для тебе обрядом, релігією. І, можливо, ти співаєш те, що Христос, Він воскрес, але в серці в тебе немає від цього радості. Можливо, до кінця ти не віриш те, що Він сьогодні щось робить в твоєму житті. Але Він є той, який сьогодні живий. Тому давайте помолимося Йому. Амінь. Алілуя. Слава тобі, Ісус. Алілуя.